друзі, запрошую вас на відкриття табірної зміни у Джерельці. Де ти любиш відпочивати влітку? Ну, навіть не знаю. Напевно, на морі або в таборі Джерельця. А що тобі подобається у таборі Джерельця? Ну, перш за все, мені дуже подобається план дня. Ну, спочатку ми там йдемо в басейн, потім комп'ютерний клас, малювання, музика. А що тобі найбільше подобається робити у Джерельці? Мені дуже подобається басейн наш, дуже чистий, і дуже подобається майстерня малювання, там, де ми можемо готуватися до конкурсів або просто проводити свій вільний час. Чи знайшла ти справжніх друзів у таборі? Звісно, знайшла і нових, і побачила своїх колишніх друзів з табору, з якими познайомилася ще минулого року. І з ними дуже добре проводити час, навіть тоді, коли тобі погано. Ти вперше відпочиваєш в Джерельці? Ні, я була ще того року, це вже вдруге. Чому вирішила знову приїхати сюди? Ну, мені дуже тут комфортно і не хочеться просто сидіти вдома перед телевізором, а хочеться десь відпочивати. А що тобі найбільше подобається у таборі Джерельці? Мені найбільше тут подобається, тому що тут ніколи не знайдеш, ніколи не будеш засмученим. Друзі тут завжди тебе підтримують. Вважати і вихователі завжди підскажуть, що робити або допоможуть. А які ігри проводять вважаті або вихователі? Проводили ігри там, де потрібно було шукати тварин і виконувати їх перешкоди, відгадувати загадки. Ігри тут задають дуже рухливі та іноді навіть спокійні. А які конкурси? Конкурси проводили Fashion Week, День казки та багато-багато інших. Нас Джерін, Шевченчики, нас девіз, не забувай Шевченка слів про горду славу козаків, не забувай, що ти дитина, землі, що зветься Україна. Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса. Опа, на крутий загін, дуже весело у ній, і веселі в нас світлиця, бо на місці не сидиться. Смайл! Загін, наш девіз! Ми веселі, жартівливі, любимо пісні і сміх. Свою радість на дозвілля ділим порівно на всіх. Шевченчики! Наш девіз! Не забувай Шевченка слів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина, землі, що зветься Україна. Шановні дітки, я бажаю, щоб
весь час у вашій зміні, за той 21 день, який ви проведете тут, ви набрались здоров'я, набрались енергії, подружились, завели нових друзів тут і, звичайно, з максимальним позитивом повернулись до своїх сімей, до своїх батьків, до родин і в наступному навчальному році ще краще навчались, ще краще досягали нових знань і були дуже позитивними, дуже успішними українцями в майбутньому. Я зичу вам гарно провести тут час, набратись наснаги і всього вам найкращого. Звичайно, щиро дякую за те, що я так розумію, по кольору, я тепер до загону гайдамаки відношуся, то це вже має бути мій улюблений загін, то вже улюбленому загону, звичайно, тримати високо прапор і бути на рівні. А всім вам тут тільки перемог, тільки нових досягнень і успіхів. Слава Україні! А на яких майстер-класах ти була? Я була на майстер-класі з цукерок у цьому лагері, у цьому табору. Ми брали такі от шоколадки і потім їх розігрівали і туди всипали горішки і всякі приправи вкусні. Тобі сподобався цей майстер-клас? Так, звичайно. А що нового ти дізналася у таборі? Я тут дізналася, що тут є багато, тут є багато атракціонів, друзів, і можна багато чого знайти у цьому таборі. А де краще, в місті чи в таборі? Напевно, що в таборі. Чому саме? Тому що у таборі ти знайдеш багато-багато друзів, тут природа, а у місті там багато забрудженого повітря, їздять багато машин, а тут чисте повітря, і тут більше повітря чистого, і друзів багато. А з ким ти познайомилась? Я познайомилась з багатьма своїми друзями. Я знайшла тут друзів з минулого року. Я познайомилась ще з багато своїми новими подружками, які дуже хороші друзі. А ти маєш вільний час, щоб помріяти або посумувати? Ні, на даний момент я не маю часу посумувати, тому що ми або в басейні, або в комп'ютерному класі, або в нас тиха година, ми на тихій годині. Як спимо? Ми тихо сидимо і говоримо між собою. А часу у нас обмаль, тому що ми завжди або тренуємо танець, або танцюємо, або чекаємо, коли нас запросять на обід. А що найбільше тобі подобається в таборі? Перше, це те, що нема цих комп'ютерів кожний день, кожній годині. Ми ще басейн, комп'ютерний клас, фонтанчик. Свіже, тому що ми знаходимося на природі, далеко від газу. А які пригоди у вас відбувалися у таборі? У нас відбувалися пригоди, що ми шукали вчителів. А що сталося? Ми мали збирати фішки, бо у нас було таке завдання, мали проходити всякі. То була одна вчителька Мікі Маус, то був Шрек і ще тигр, бременські музиканти. А ще які пригоди? В нас був вечір казок. Кожен загін придумав якусь казку, наприклад, червона шапочка придумав наш загін. Перший загін розповідав казку про те, як, я не пам'ятаю, як називається, рукавичка. Але ці казки були не так, як в книжці, вони були перероблені на сучасний лад. А які смішні історії ти знаєш? Я не знаю. У мене було так, що деколи що в басейні не вміло купатися, дали мені ці нарукавники, чуть-чуть втопилася, встала, дали подушку, нормально все було. Я в першу чергу вітаю з відкриттям першої табірної зміни. Теж хочу побажати гарних друзів, гарних, позитивних
емоцій, щоб все у вас вдавалося, щоб ви гарно відпочили, щоб ви звідси їхали, залишили контакти і спілкувалися з друзями далі. З своєї сторони хочу відмітити, що за минулому році ми постаралися теж долучитися до роботи, до покращення роботи табору. І за цей рік ми запустили, реконструювали фактично новий будиночок. І кількість зміни, яка була 180 відпочиваючих дітей, збільшилась до 204. В цьому році ми запустили нові очисні споруди, побудували нові санузли, багато змінили інвентарю. І в цьому році, я думаю, ви відмітите і тенісні столи, і м'ячі, і сітки. От я хочу побажати вам саме головного, щоб ви це все використовували, отримували позитивну енергію. Завжди пам'ятали, що енергія має бути теплою і може бути теплою, доброю, і що такою її роблять енергетики. Всього найкращого, гарного відпочинку. Бажаю вам всім гарного та приємного відпочинку. До зустрічі! Бувайте!